добра і щастя в вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб коляночка лунала і кутя щоб смакувала. Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали.